Слава Україні та всім, хто її захищає. І дякую вам, що дивитеся 24-й канал. Триває прямий ефір, а наступні 2 години з вами буду я, Інна Набок. Ну і розпочну з того, що в Україні триває 992-й день повномасштабної війни. А після сьогоднішньої нічної атаки ми вкотре переконалися в тому, що армія Російської Федерації продовжує знищувати Україну та українців. Тож далі про наслідки ще однієї гучної та страшної ночі. Миколаїв. Армія Путіна атакувала дронами. У місті пошкоджені будинки у декількох районах. Загинули 5 людей. Інформацію вже підтвердив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Уночі 11 листопада близько 1:50 ворог атакував місто БПЛА типу «Шахет-131-136». Внаслідок ворожої атаки загинули 5 людей. Постраждала 45-річна жінка. Її госпіталізовано до медичного закладу. На місці за психологічною допомогою звернулись 22 людини. У місті відбулися пожежі в багатоповерховому та приватному будинку, які були оперативно ліквідовані. Один приватний будинок зруйновано, ще декілька пошкоджено, в тому числі багатоповерхівка. Знищено також 2 легкові автомобілі. Вибуховою хвилою пошкоджено квартири, 4 магазини. Також стався прорив тепломережі, є відключення від теплопостачання та газопостачання. Крім того, Віталій Кім повідомив, що сьогодні вводяться графіки відключення світла на Миколаївщині, але додав, що це не пов'язано з прильотами в області. Ну і після опівночі росіяни атакували Запоріжжя. Там нанесли 3 авіаудари. За попередньою інформацією, одна людина загинула, а от кількість потерпілих зростає. Станом на цю мить вже відомо, що допомога медиків знадобилася 22 мешканцям обласного центру. В тому числі постраждали 5 дітей. Внаслідок атаки понівечений житловий будинок, гуртожиток та автосалон. Наразі триває ліквідація наслідків, на місці працюють всі оперативні служби. Також у Кривому Розі ворог атакував 5-поверхівку, там є постраждалі. В будинку зруйновані квартири з 1-го по 5-й поверхи одного з під'їздів. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На зараз відомо про 8 постраждалих, серед них теж є діти. 10-річній дівчинці надали допомогу на місці, а от хлопчик 11 років госпіталізований в стані середньої тяжкості. І дуже емоційно відреагував на обстріл голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Давайте послухаємо. Високоточні прямим влученням вдарили балістикою в багатоповерхівку. Триває аварійно-рятувальна операція. Ми всі на місці. І рятувальники, і медики, і комунальні служби. Є поранені, які вже евакуйовані до лікарні. На жаль, під завалами будинку можуть перебувати ще люди, тож рятувальна операція триває. Ми, в свою чергу, продовжуємо стежити за оновленою інформацією і про все будемо повідомляти протягом прямого ефіру. Зараз я також хочу висловити щирі співчуття усім рідним загиблих і ще раз підтримати усіх тих, до кого цієї ночі дотягнулася кривава рука бункерного вбивці. А поки Росія продовжує вбивати українців, світ все ще намагається вирішити, що з нею, з цією терористичною країною, робити. Та колишній генсек НАТО застеріг від пошуку легких рішень для закінчення війни в Україні. Він заявив, що змусивши Україну до поступу к російському агресору, Європа не отримає безпеку та економію коштів. Все буде навпаки. Він зауважив, що перемога Трампа на виборах в Сполучених Штатах Америки викликала закономірні побоювання в Європі щодо перспектив власної безпеки. Але, на думку Столтенберга, у цих питаннях європейцям варто більше покладатися на себе, ніж на Америку. Зокрема, він визнав справедливими деякі претензії Трампа до союзників по НАТО. Далі пряма мова. Поступитися агресору було б найшвидшим способом припинення війни. Але це не означатиме ані миру, ані економії коштів. Це основний парадокс. Чим більше зброї ми постачаємо, тим більша ймовірність того, що ми зможемо досягти миру.
На його думку, аби покласти край цій війні, Трамп повинен продемонструвати Путіну, що продовження агресії є безглуздим, а укладений мир має бути прийнятним для України та не повинен винагороджувати російську агресію. Разом з тим, колишній генсек НАТО закликав Європу не впадати у відчай через повернення Трампа. Ну, а замість цього активізуватися і довести, що європейці є справжніми партнерами, а не халявниками. Він так і сказав. А от голова європейської дипломатії Жозеп Борель свій ранок сьогодні зустрів в Україні. І, як і всі ми з вами, під звуки сирени і в укритті. Про це він написав в мережі X, колишній Twitter, і навіть оприлюднив ось таке фото. Далі пряма мова. Починаю свій день у Києві в укритті, оскільки Росія завдає чергового ракетного удару. Це щоденна реальність для українського народу після повномасштабного вторгнення Росії. Також Борель заявив, що країни-члени Європейського Союзу поставлять Україні 1,5 мільйона артилерійських снарядів до кінця року. А ще зауважив, що на додаток до цього багато боєприпасів вже були поставлені в Україну за двосторонніми угодами з країнами-членами. А також згадав про чеську ініціативу, яка працює, хоча, як він сказав, і не так швидко, як вони очікували. Очільник європейської дипломатії також додав, що Європейський Союз зможе продовжувати постачати Україні таку ж кількість боєприпасів, як вийде на крейсерську швидкість. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Сирський озвучив головне завдання Збройних сил України у Курській області. З його слів, наша задача на Курському напрямку – це стримувати та знищувати ворога саме на його землі. Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих російських ударних частин штурмували би наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті. Зараз вони, виконуючи наказ свого військового керівництва, намагаються витіснити наші війська та просунутись вглиб території, яку ми тримаємо під контролем. Крім того, Сирський повідомив, що він працював у частинах і підрозділах, які беруть участь в бойових діях на Курському напрямку. І його робота була присвячена наданню допомоги командирам в організації бойових дій, підвищенню ефективності вогневого ураження противника та вирішенню питань всебічного забезпечення і підготовки резервів. А от Міноборони України та Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України уклали низку імплементаційних угод з Міноборони Данії, а саме на суму близько 535 мільйонів євро. І як повідомляє прес-служба українського оборонного відомства, документи фіналізують домовленості, зафіксовані в листі про наміри, який був підписаний наприкінці вересня в Києві. Вони передбачають низку закупівель в українських оборонних компаній на загальну суму приблизно 535 мільйонів євро. Джерела фінансування – це уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. Повідомляється, що у цих угодах чітко визначено проєкти, а також терміни фінансування та поставок озброєння. У Міноборони наголосили, що Україна надала Данії вичерпну інформацію про виробників, ефективність озброєння та виробничі спроможності, а також відповідність антикорупційним стандартам. За словами директора Департаменту політики закупівель Гліба Канєвського, за результатами цих угод українські виробники озброєння та техніки – це, до речі, як державні, так і приватні – поставлять Збройним силам України самохідні артилерійські установки, ударні безпілотники, протитанкову зброю та ракетне озброєння. І це всі оперативні новини станом на цю мить, але залишайтеся з 24-м каналом, адже прямий ефір триває. І далі упродовж цієї інформаційної години ми будемо аналізувати основні заяви та події сьогоднішнього дня, та й не тільки. Поговоримо і про бавовну, яка цими вихідними, якщо раптом ви пропустили, сталася на болотах, тому що там цікаву інформацію маємо від головного управління розвідки. Про все це будемо говорити вже найближчим часом з колишнім співробітником Служби безпеки України. Це буде Іван Ступак, який за кілька хвилин долучиться до прямого ефіру. І також коротенько проанонсую, що протягом цієї години до прямого ефіру долучиться і Михайло Подоляк. І ми з ним теж поговоримо про те, була ж розмова
у Путіна з Трампом чи не було? Тому що я нагадаю, від учора повідомляли про те, що начебто Трамп телефонував Путіну, що між ними відбулася телефонна розмова. А вже сьогодні вранці виліз Пісковий своєю заявою, якою спростував ось цю інформацію про те, що між ними була телефонна розмова. І тут зараз у різних телеграм-каналах та й засобах масової інформації дуже жваво це все обговорюється. Тож про це ми також будемо говорити. Ну а зараз повернемося до ситуації на фронті, до бавовни на Росії. Про це поговоримо з колишнім співробітником Служби безпеки України. Це Іван Ступак, який вже на прямому зв'язку зі студією. Бачу вже пана Івана. Пане Іване, слава Україні! Героям слава, вітаю, дуже дякую за запрошення. Я вам дякую, що ви оперативно долучаєтеся посеред робочого дня до прямого ефіру. Є про що поговорити, але давайте розпочнемо з бавовни на Росії, тому що маємо знову приліт у російському Саратові. І я вже там побачила від самого ранку, що у місцевих пабліках там навіть почали публікувати сьогодні інструкції, як їм поводитися надалі при виявленні дронів ворожих. Також знаємо, що аеропорт Гагарін сьогодні призупиняв там роботу і на прийом, і на відправлення літаків. І тут я одразу ж хочу нагадати нашим глядачам, що 8 листопада безпілотники ГУР вже атакували НПЗ у Саратові, що знаходиться в Заводському районі. Тоді ми знаємо, що один з дронів вразив резервуар з паливом та одну з нафтопереробних установок заводу. А от що там сьогодні вразили, я поки що інформації не бачила. Звісно, їхні русняві пабліки поки що мовчать. Можливо, у вас є інформація. Ми зараз бачимо ці фото, які були оприлюднені, та відео, зокрема, в телеграм-каналах. Бачимо, що підіймався там стовп диму. Можливо, ви поділитеся інформацією, що вам відомо от станом на цю мить? Що ж там у Саратові сьогодні горіло і палало? Ну, дивіться, попередні говорили про аеродромну інфраструктуру, але, знову ж таки, не можу стверджувати, напевно, що це саме аеродромна інфраструктура. Зазвичай в таких випадках, кажу, треба почекати наступного дня, коли з'являться фотографії, супутникові знімки цієї території в нормальній роздільній здатності, тоді можна буде проаналізувати, що дійсно відбулося і наскільки масштабне влучання було, чи було воно взагалі. Бо пам'ятаєте, було багато прикладів, коли наші спеціалісти звітують, так, ми влучили, але наступного дня знімки показують, що ну, майже долетіло, було все поруч, але об'єкт не уражено. Тобто це війна, вона продовжується. Війна з далекобійними дронами, діпстрайками. Вони продовжують атакувати територію РФ по різних об'єктах. От, наприклад, напередодні, буквально позавчора, 13 безпілотників від Служби безпеки України завітали до одного з хімічних підприємств Російської Федерації в Тульській області і влучили в цех, який займається виготовленням вибухових речовин. І тут можна було чітко казати, що влучання було смачним, жирнючим. Навіть через відсутність супутникових знімків ми робили висновки по рожевому диму, який йшов з території приміщення, з території цього цеху. Це свідчення того, що попали добре, класно, плюс була оголошена евакуація людей. І стався витік хімічних речовин. Тобто я ще раз наводжу це як приклад. А ось по цьому об'єкту, про який ми зараз говоримо, тут не було таких ось опосередкованих свідчень, щоб можна було зробити висновок. Тому треба почекати завтрашнього дня. Так, я тут з вами погоджуюся, і я одразу хочу зазначити також, що ви кажете, була оголошена від евакуація людей. Це для нас дуже добре, тому що ми розуміємо, що це може також там вганяти росіян в паніку. Ну, в принципі, нехай відчувають на собі теж вже ось прояви тієї війни, яку Путін розпочав проти нас. Пане Іване, ще знаємо, що у ніч з 9 на 10 листопада на аеродромі Клін-5 Московської області було знищено російський штурмовий гелікоптер Мі-24. Це вже офіційно підтвердили сьогодні в ГУР. Оприлюднили там і кадри, як воно горіло. Для нас що означає це? Мінус один гелікоптер. Ну, раз. Так, зрозуміло, їх в них тисячі. Але це, якщо не помиляюся, був навчальний центр. Там навчалися пілоти, ну, курсанти, щоб стати повноцінним пілотом, або перенавчалися. Тобто мінус одна робоча машина, доведеться іншу десь шукати. Ну, концептуально, начебто, втрат і небагато для Російської Федерації. Ну, подумаєш, один гелікоптер. Ну, в них там тисячі їх знайшли інший, але тут більше розуміння, подивіться на ситуацію з іншої сторони. Виходить так, що українські або прямо співробітники ГУР можуть дотягуватися до таких віддалених та, здавалося, похороняємих об'єктів, бо це ж не просто
не знаю, супермаркет «П'ятерочка» – це військовий об'єкт, там повинен бути патруль, але він десь там, не знаю, проспав, або його там прибили, або, не знаю, просто просочилися наші диверсанти – це одна сторона. Тобто диверсанти українські оперують на російській території. Питання до російських контррозвідників – яким чином ви забезпечуєте режим безпеки на цій території, як українські диверсанти просто так ходять по російській території, і ви їх не можете знайти. Це 100% тягне за собою розбірки всередині ФСБ, як в цьому регіоні, так і в центральному апараті. Зазвичай насилають велику кількість перевірок, щоб перевірити, які заходи були вжиті, і так далі, як була поставлена охорона, військова контррозвідка працює. Або інша складова. Українських диверсантів там напряму не було, наприклад, але були завербовані люди, росіяни. От згадайте, будь ласка, приклади, коли, ну, скажімо так, невідомі сили вербували російських школярів або просто російських громадян, або там вводили їх в оману і змушували їх підпалювати військомати, а також гелікоптери, які стояли віддалено на аеродромах. Тому це теж інша складова, але теж не менш приємна для російської контррозвідки. В будь-якому випадку там будуть серйозні питання до керівництва, перевірки, папери, звіти. І ось такі, я вам скажу, на своїй практиці, такі ось паперові турбулентності, вони просто гальмують роботу всього органу, бо вони не займаються безпосередньо своїм функціоналом, вони займаються тим, що відписуються від цієї перевірки. Хто де був, що зробив, що буде робити, показувати пункти плану, виконання, дати, терміни. Тобто це все дійсно гальмує повсякденну роботу. В будь-якому випадку це плюс для України. Угу. Дякую вам за уточнення і за інформацію. Перейдемо тепер до ще однієї важливої теми, тому що є інформація про те, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський озвучив головне завдання Збройних сил у Курській області станом на сьогодні. І от з його слів, то наша задача саме на Курському напрямку зараз – це стримувати та знищувати ворога на його землі. І тут цікавий момент, чому я хочу проговорити з вами саме це питання, тому що, звісно, з одного боку маємо заяву пана Сирського вже офіційну, з іншого боку, останні кілька днів циркулювала дуже навіть активно в засобах масової інформації, в різних телеграм-каналах інформація про те, що там найближчим часом Збройні Сили України можуть вийти з Курської області. Тепер бачимо, є ось заява від пана Сирського. Що ви скажете? Ну, дивіться, є там моя думка, ви знаєте її, з приводу Курської області. Це окрема історія. Якщо ми повертаємося до суті вашого питання, по тому, що ці плітки, це все пішло з посту пані Мар'яни Безуглої, народної депутатки, яка написала про те, що пан Сирський, він відзвітувався про 3 місяці знаходження Збройних сил України в Курській області, написав пост, скільки техніки було знищено, захоплено, скільки людей вбито. Ну, тобто такий звіт на 1,5 сторінки. Так, так. І пані Мар'яна розцінила його як таке собі резюме, що все, оце вже черта підведена, все, риска підведена, тепер ми виходимо звідти, пан Сирський так все підвів. На перший погляд, звісно, так воно здалося, що ух ти, нічого собі. Але коли прочитаєш цей пост там і вдвічі, і тричі, пана Сирського, то там навіть жодного натяку, жодної коми або крапки немає, натяки на те, що Україна звідти буде виходити. Я так бачу, це більше політична мета – знаходитися там. Не питання контролю якихось конкретних територій або якогось конкретного об'єкту, наприклад, там газове господарство міста Суджа, бо воно там ключове. Ні, про це мова не йдеться. Йдеться мова про те, що знаходитися там стільки, скільки буде можливо, взагалі, це політика, я бачу, вже офіційна, наносити стільки втрат, скільки можна нанести Російській Федерації, незважаючи на те, що туди були докинуті корейці, північні корейці. А ми з вами розуміємо, що не від гарного життя північ відправ туди своїх військових, на прохання росіян, бо стоїть завдання до кінця року вибити Збройні Сили України з Курської області, повністю відновити контроль і, звісно, щоб було з чим Путіну виходити на новорічні вітання, оці ось з шампанським на фоні Кремля, що ми тут суверенітет держим. Я думаю, що завдання стоїть ось таке. Пане Іване, дивіться, я просто, от ви згадали про північних корейців, а я одразу заглянула щойно в свою інформацію, щоб точно переконатися в тому, що дійсно «Нью-Йорк Таймс» писали про те, що разом із військовими КНДР Росія накопичила на Курщині вже 50 тисяч
солдатів. Дивіться, чи може бути тоді так, що, зважаючи на таку кількість військових зараз там у них з боку російської армії, можливо, навіть вони готуються найближчим часом розпочати якийсь там контрнаступ, знову ж таки, як ви кажете, задля того, щоб Путін потім у своїх цих відеозверненнях, таких би, мовити, новорічних, святкових, цинічних, от хизувався тим, що у них там на Курщині є якийсь прорив? Ну, я так думаю, що да, що заради цього воно все і збирається. І туди саме відправляються північні корейці, і там дійсно акумулюються, оскільки під 50 тисяч – це серйозна цифра. Згадайте, будь ласка, в Київську область в 22-му році заходило близько 40 тисяч росіян. Тобто 40 тисяч і 50 тисяч, тобто, ну, це цифри серйозні. І стоїть завдання вибити якомога скоріше до моменту, ну, по-перше, до початку Нового року, і в найгіршому варіанті це до моменту інаугурації Дональда Трампа, бо ми вже бачимо, що переговорний трек, він вже пішов на рівні пліток, причому ця інформація вилітає просто от як з кулемета кожного дня з якимись подробицями. То Трамп набрав Путіна, сказав, попередив, а потім плітки про Крим, а потім там про ще щось. Тобто, я думаю, це все вкладається в цю загальну конструкцію, що треба якомога швидше відновлювати свій контроль над Курською областю, щоб вийти на там якийсь переговори вже в статусі КВО, як, ну, росіяни це бачать зі своєї сторони, що їхня територія повністю звільнена, а наша, звісно, захоплена. Пане Іване, а в нас є зараз можливість тоді відновити свій контроль? Тому що я подумала про те, що щойно, маючи ось таку кількість військових зараз на території Курської області, Путіну навіть не потрібно виводити війська додатково, приміром, зі сходу нашої країни, щоб перегрупування якесь робити. Тобто в нього там тепер достатньо є армії. Ось це накопичення, воно відбувалося останні 3 місяці. А згадайте, будь ласка, були плітки на початку Курської операції про те, що Україна попередила входження Російської Федерації на територію Сумської області, ось цю атаку, ми вдарили першими. Це була повна нісенітниця, тому що, давайте так, уявимо, якщо взяти цю інформацію за базу, то виявляється, ну, повинно там знаходитися було, ну, декілька десятків тисяч військовослужбовців РФ, але їх там не було. Росіяни, нагадаю вам і ваші шановні аудиторії, мінімум місяць, я пам'ятаю, вони шукали перші військові з'єднання для того, щоб хоч якось зупинити просування українців. З Буркіна-Фасо забирали вагнерівців, перекидували з інших напрямків, але такими маленькими групками. Тобто це означає, що в них там нічого не було, якогось ударного з'єднання, щось такого великого, з яким вони готові наступати на територію України. І, звісно, вони не хотіли забирати великі сили з Покровського напрямку, щоб не загальмувати своє просування. Тобто вони дійсно, ну, правильно прорахували українські кроки, вони зрозуміли, на що це робиться, там, скажу так, не сидять відверті ідіоти в штабі, в генеральному штабі. Так, є там періодичні імбіцили, але, ну, дійсно, там сидять толкові військові, і їхні наступальні дії зайве тому підтвердження, як вони, ну, не кажу філігранно, але не можна недооцінювати супротивника, вони дійсно працюють, вони дійсно вчаться, і вони ще раз прорахували український задум, тому якомога менше людей забирали з різних напрямків, для того, щоб їх не знекровити, не зупинити на просування, але в той же час скористатися можливістю і розтягнути Збройні Сили України таким тонесеньким слоєм по фронту, там більше 1000 кілометрів. Угу. Дивіться тоді, якщо ми розуміємо, що, наприклад, на сході нашої країни вони намагатимуться зараз тиснути, звісно, в них це вдається робити одразу навіть на кількох напрямках. Що тоді з Запоріжжям? Тому що теж з'являється інформація про те, що, ну, може бути наступ, тому що там є скупчення військ. От що ви знаєте про це? Дивіться, називається про те, що там стоїть близько 200 тисяч росіян на півдні. Але південь, ну, наші військові кажуть так. Так, ми спостерігаємо, що щось відбувається, якесь постійне переміщення. Останні, мабуть, щонайменше місяці 3-4, вони кажуть, це точно є. І техніка без знаків розпізнавання, і люди. І знову повторюсь, там, під 200 тисяч людей там така цифра називалася. І була спроба десь місяця півтора тому пробити українську оборону. Приблизно це дуже в районі Гуляйполе, Велика Новосілка, в напрямку Донецької області. І десь кілометр їм вдалося просунутися, але наші військові це все купірували, зупинили, вони більше, ну, не пробували наступати. Але ось ця 200 тисяч кількість, вона, я так припускаю, вона розтягнута по всьому цьому півдню від Херсону до там Донецької області, Херсонська область, Запорізька область, плюс
вниз туди, якщо піти, на південь, це Крим, бо там ж теж знаходяться війська, техніка. Я думаю, це все-все-все пораховано і з Кримом, Запоріжжям, і Херсонською областю, плюс не просто ж стоять військові, які готові наступати, а і тилові підрозділи. За моїми тими приблизними розрахунками, близько 35% від цієї кількості це можуть бути і тилові підрозділи. Це водії, умовні, там хто там ще може бути, перукарі, паливо, які заправляють, паливозаправники, механіки і так далі, так далі. Тобто не всі ці люди можуть піти в наступальні дії. Зрозуміла. Пане Іване, дякую вам за інформацію, за те, що знайшли дуже час долучитися до ефіру. А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, був щойно з нами на прямому зв'язку. І ми продовжуємо говорити про всі ці важливі теми. І станом вже на цю мить ми маємо ще одне пряме включення. Вже на зв'язку зі студією є Михайло Подоляк, це радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю. Вітаю, вітаю вас. Дякую, що ви оперативно так долучаєтеся до прямого ефіру на 24-му каналі, тому що дуже хочеться вже нарешті розібратися, що ж там відбувається з тією телефонною розмовою. Я думаю, ви здогадалися, про що йде мова. Я коротко нагадаю, що дивіться, напередодні, значить, з'являється інформація про те, що, вірніше, The Washington Post повідомляє про те, що начебто відбулася розмова між Трампом і Путіним, і у цій розмові Трамп нібито просив не загострювати ситуацію в Україні. А ще там, як пишуть журналісти, нагадав про значну військову присутність США в Європі. І ось сьогодні вилазить Пісков, цю інформацію спростовує і каже, що це все чиста вигадка, ніякої розмови не було. І тут я бачу, вже понеслося. Одні аналітики кажуть, що насправді ця розмова могла бути, просто вона Путіну не сподобалася, тому він тепер заперечує факт цієї розмови. Інші кажуть, що дійсно ніякої розмови не було. Що ви скажете з цього приводу? Перше, немає сенсу нам думати про те, була розмова пана Трампа чи не було розмови, тому що, давайте так, суб'єктність Трампа набагато вища, безумовно, і, безумовно, вони, якщо будуть потребувати якоїсь комунікації з суб'єктом Путіна, вони про це будуть говорити офіційно. На сьогоднішній день офіційних заяв від адміністрації, умовної, безумовно, адміністрації пана Трампа ще немає. Але я тут хочу нагадати вам наступне. Дивіться, для Російської Федерації, і ми вже бачимо це, не зовсім, як би так, нормальними є сигналами те, що відбувається після виборів у Сполучених Штатах. Вони бачать, що як швиденько перебудовується конструкція влади під пана Трампа в Сполучених Штатах. Тобто ми бачимо консолідовані дії в Сполучених Штатах. Тобто немає того розколу. Для Російської Федерації було важливо, щоб не тільки факт на виграшу того чи іншого кандидата мав місце, але й щоб навколо цього виграшу були величезні внутрішні конфлікти. Да? Тобто величезна дискусія внутрішня в Сполучених Штатах. Цього всього немає. Ми бачимо ще раз абсолютно нормальний перехід влади, підготовка переходу влади до пана. Ми бачимо, як поступово і сам Трамп, і люди з його оточення починають глибоко проникати в ті питання, в тому числі конфліктні питання, в тому числі питання війни і миру в Україні в даному випадку, наскільки це все може бути небезпечно для Росії. Росія розуміє, що вона не буде ініціативною в цьому питанні. Тобто ініціювати розмови, проводити розмови в тому чи іншому форматі, який вигідний тому ж суб'єкту Путіну, Російська Федерація не зможе. Тобто будь-які розмови, телефоні, включно з паном Трампом, вони будуть іти по сценарію тільки країни, наприклад, в даному випадку Сполучених Штатів. І безумовно, там будуть зовсім інші акценти, зовсім інші теми для обговорення, і все це для російської пропаганди не є якоюсь там здобутком, не є потребою, щоб про це голосно говорити. Але ще раз, давайте все ж таки тут трошки логічно думати. Дивіться, на сьогоднішній день все ще є діюча адміністрація пана Байдена. Перше, друге, безумовно, пан Трамп тільки формує свою адміністрацію, ще немає ключових призначень, в тому числі ті, хто буде відповідати за зовнішню політику, мілітарну складову, національну безпеку, фінанси і так далі, і тому подібне. Третє, пан Трамп тільки отримує брифінги від відповідної інфраструктури, розвідувальної інфраструктури Сполучених Штатів для того, щоб ще раз більш чітко розуміти, що таке сучасна Росія, більш чітко розуміти, якими мотивами керується суб'єкт Путін. Можливо, він нарешті отримає психологічний портрет Путіна, а він абсолютно точно не відповідає тому портрету, який був у того ж Путіна в 2016-му, 2017-му, 2018-му роках. Це зовсім вже інша людина, вона абсолютно спотворено дивиться на те, що відбувається у світі, взагалі сприймає війну
як адекватний, дивіться, війну з геноцидальним компонентом, як адекватний інструмент зовнішньої політики, що, безумовно, навряд чи буде сприймати хтось в нормальному цивілізованому світі. І так далі. Ну, тобто, все це тільки поступово формується, і тому очікувати, що буде якісь там проривні розмови і говорити про це багато, на мій погляд, трошки зайве. Дивіться, для мене є очевидним, що потрібно вибудовувати максимально швидко, і на цьому наполягає президент України, і він цим займається, вибудовувати швидкі комунікації з потенціальною адміністрацією пана Трампа. Безумовно, для нас з вами важливі комунікації безпосередньо України Сполучених Штатів. Знову ж таки, враховуючи, що в них продовжуються вибори, вони там мають переформатований Сенат, зараз йде там певна боротьба за Палату представників. І треба враховувати нову політичну реальність Сполучених Штатів, нові акценти, які в цій політичній реальності вже звучать, і безумовно працювати саме над відносинами Україна-Сполучені Штати. Тому що, дивіться, якщо Сполучені Штати в обличчі, в інституції адміністрація Трампа отримують перше чітке розуміння, що це за війна, чітке розуміння, що компромісних варіантів, компромісних, я зараз сарказмом говорю, не існує, тому що це агресія однієї країни з відповідними намірами проти іншої країни. Третє, що є накопичений досвід ефективної, вкрай успішної війни проти Росії, яка може привести до остаточного обнулення всіх видів репутації Російської Федерації, включно з ключовою репутацією мілітарної країни, з якою не треба мати там ніяких військових справ. Четверта складова. Очевидно, що накопичений досвід використання тієї чи іншої зброї та тієї зброї, яка є пріоритетною в армії Сполучених Штатів, на сьогоднішній день показує, що можна завдавати суттєвих поразок, тактичних поразок, можна завдавати суттєво руйнівних ударів глибину Російської Федерації, і це буде мати відповідні політичні глобальні наслідки. І п'яте. Безумовно, що війну можна переносити і потрібно переносити на територію Російської Федерації, тому що тільки це може, перше, обнулити путінську вертикаль в повному обсязі, по-друге, спровокувати соціальні протести, які приведуть до трансформації політичної системи Російської Федерації в цілому, ну і далі вже відповідні наслідки будемо мати для глобального політичного простору. Оце все треба доносити, і безумовно, треба менше нам з вами говорити про необхідність розмови Трамп-Путін, необхідність там якоїсь комунікації. Чому? Тому що це те, що потрібно Росії. Вони хочуть продовжувати грати, я тут зараз буду підкреслювати, важливий для нас з вами момент. Російська Федерація, незалежно від якості своєї управлінської вертикалі, незалежно від якості економіки, яку ми з вами розуміємо, що вона виглядає не так, як про це говорила повний час Російська Федерація, незалежно від якості Збройних сил Росії, знову ж таки, вони зовсім інакше виглядають, ніж вона продавала цю концепцію до початку повномасштабного вторгнення. Росія продовжує наполягати на тому, що вона є глобальним гравцем, що всі хочуть там поспілкуватися якось з Путіним, що Путін все ще впливає на певні процеси і так далі, і тому подібне. Ні, Путін не впливає, Путін не є вже суб'єктом політичного глобального процесу, а є об'єктом, на якого можна впливати. Так, він є неадекватним об'єктом, тому він не буде швидко сприймати ті чи інші адекватні речі, але якраз таки на нього треба впливати і впливати достатньо жорстко. І тому, тут підсумовуючи, будь-які розмови можуть ініціювати тільки країни з суб'єктністю, з глобальною суб'єктністю, а це означає, що тільки Трамп може там бути зацікавленим, не зацікавленим в розмові і ініціювати. І друге, безумовно, Путін не буде вести адекватну контррозмову, тому що він не розуміє, що відбувається, як це виглядає, окрім оцих ідефікс, які він просуває, що я маю право вбивати Україну, дозвольте мені це робити. І третя складова – не треба підвищувати статус Російської Федерації сьогодні, тому що він практично обвалений, ще трошки треба дотискати. Так, я тут з вами погоджуюсь, але ви згадали теж про далекобійні удари в глиб Російської Федерації. Я одразу тут пригадала про те, що написало сьогодні видання The Telegraph. Отже, там йдеться про те, що прем'єр Британії та президент Франції спробують зараз переконати Байдена, поки він ще зараз очолює уряд, таки надати дозвіл Україні на удари в глиб Російської Федерації. Мовляв, якщо Україна отримає зараз дозвіл на далекобійні удари ракетами Storm Shadow до вступу Трампа на його посаду, то потім скасувати цей дозвіл буде йому складніше, а можливо, він навіть не зможе це зробити. Що ви скажете?
Це я трошки інакше акценти поставив. Безумовно, я вважаю, що і у пана Стармера, і у пана Макрона є суттєві важелі впливу і на адміністрацію Байдена, і дійсно вони можуть виступати лобістами правильного ведення війни. Дивіться, правильного ведення війни, тобто перенос війни на територію Росії – це правильний шлях, по якому треба йти. Тут питання в іншому. Тут питання, знову ж таки, перше – це пану Байдену треба приймати відповідні рішення, і, на мій погляд, було б логічно прийняти рішення про відміну цих неформальних заборон на нанесення ударів західної зброї по території Росії. Чому? Тому що це була б непогана, скажімо так, заготовка, нова стартова позиція для демократичної партії. Ну, тобто, ну, я розумію, що треба провести там певну дискусію в оточенні пана Байдена, певну дискусію в рамках демократичної партії для того, щоб прийняти таке консолідоване рішення. Вони мають починати будувати і готуватись до наступного електорального циклу, і їм треба прийняти відповідні рішення. Ну, тобто, ці рішення мають бути сильними. Рішення, які суттєво дозволять змінити те, що відбувається у війні, тобто вийти з цього стагнаційного періоду, з болота, перехопити, а знову ж таки, в більшому обсязі перехопити ініціативу у Росії і по лінії фронту, безумовно, це буде зроблено, якщо ми будемо наносити масовані удари по критичній російській інфраструктурі, ну, перш за все, по військовій, безумовно, інфраструктурі, по логістиці і так далі. Це буде мати суттєві впливи не тільки на саму Росію, але й на те, що відбувається на лінії фронту. І, безумовно, це було б непогане рішення, ще раз підкреслюю, в електоральному сенсі для демократичної партії. Тобто вони за рахунок такого рішення могли б собі знову ж таки втягуватись в наступні електоральні цикли з позитивною конотацією. Це перше. Але це внутрішня дискусія, і мені здається, що вона може бути позитивною для нас, перш за все. А є друга складова. Це не про відміну чи невідмінну рішення, яке буде приймати адміністрація діючого президента, і яку може там відмінити чи не відмінити адміністрація наступного, 47-го президента вже. Ні, просто якщо ця війна перейде в інше русло, якщо, знову ж таки, буде ефективне нанесення ударів по території Росії, і воно буде демонструвати, знову ж таки, суттєве зростання, падіння репутації Росії, то я не зовсім розумію, навіщо Трампу буде це відміняти не тому, що він там щось буде хотіти, не хотіти, а тому, що це буде приносити величезну користь по Сполученим Штатам і взагалі демократичним країнам, як таким. Тому що буде продовжувати стрімке обвалення, ще раз підкреслюю, Росії. Тобто всі ці міфи, на яких довгий час базувалась пропаганда Росії, всі ці міфи, на які сьогодні спираються певні країни з нестабільними політичними системами, такі як Північна Корея, Іран і так далі, які ґрунтують на цих міфах свої агресії і так далі. Оце все буде руйнуватись. Я не зовсім розумію, навіщо буде пану Трампу, який буде отримувати дівіденди безумовні, який буде отримувати наростання те, про що він говорить, величі Сполучених Штатів, тобто, знову ж таки, домінування Сполучених Штатів за рахунок ударів по території Росії Україною буде суттєво зростати в світі. Навіщо йому від цього відмовлятись? Ну, тобто, це буде ж нелогічно. І, безумовно, він цього робити не буде. Тому тут трошки інакше треба думати. Тут думати так, почнемо сьогодні бити до моменту інавгураційних процесів, початку інавгураційних процесів Сполучених Штатів в січні місяці. І, безумовно, це вже буде як факт, який в тому числі буде в чомусь, скажімо так, формувати позицію Трампа по цій війні, позицію оточення Трампа по цій війні. Нам треба, дивіться, діями. І бажано, щоб ці дії були по території Росії масштабовані. І в той же час правильними комунікаціями з оточенням Трампом довести три базові речі. Перше, війна такого типу має закінчитись виключно програшем країни-агресора. Друге, війна такого типу має бути показово закінчена судовими масштабними процесами. І крім того, безумовним юридичним і фінансовим покаранням Російської Федерації. І третє, війна такого типу має йти на справедливих умовах і фіналізуватись не за рахунок віддачі чогось Росії, таким чином стимулювати подальші агресії Росії, ну і консервувати політичну систему в Росії, а тільки і виключно розгромом Російської Федерації, тому що це буде обезпечувати міжнародний простір від агресії такого типу. Ну що ж, в принципі, тут є ще запитання, але мені здається, тут не хочеться просто зараз забігати наперед, тому що дійсно можна багато говорити про те, а що буде, а що має бути, але зрештою, ми вже бачили, що ми неодноразово говорили про те, якою повинна бути там політика наших партнерів, і що буде там, якщо залишиться Байден, чи що буде, якщо прийде Трамп. Тому я, власне, пропоную на цьому сьогодні поставити крапку. Краще говорити про те, що станеться, коли воно вже відбудеться. І бажано, щоб це було на нашу користь. Щоб не було потім знову, знаєте, що ми тут собі говоримо про одне, а по факту бачимо трошки інше, знаючи, що деколи наші партнери, ну, зокрема, і Сполучені Штати Америки, і західні країни, які нас
підтримують, трошечки більше говорять і обіцяють, ніж роблять насправді. Тому, пане Михайле, дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до прямого етеру. Дякую вам, дякую. Ну, а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, щойно був на прямому зв'язку зі студією 24-го каналу. Ну і перша інформаційна година моя з вами у прямому ефірі добігає кінця, але я прошу, залишайтеся з нами, з 24-м каналом, також дивіться нас на Ютубі, шукайте наш канал, підписуйтеся, щоб залишатися у вирі всієї якісної аналітики та інформації. Я ж повернуся в студію буквально за 20 хвилин і ми продовжимо, тому не перемикайте, дочекайтеся.